Ось так урочисто і святково відзначали День прикордонника у Мукачівському прикордонному загоні рік тому. Шикування на плацу, демонстрація техніки та нагороди найкращим. Зараз формат святкування дещо змінився. Урочисті заходи в Мукачівському прикордонному загоні не відбуваються, проте увесь підлеглий персонал привітали як голова Державної прикордонної служби, так і керівник Західного регіонального управління, звичайно ж, начальник Мукачівського прикордонного загону. Крім того, всі військовослужбовці, які заслуговують на подяки, грамоти, медалі, всім будуть вручені ці відзнаки, але вже саме на підрозділах, де вони безпосередньо несуть службу. От згодом, звичайно, як знімуть усі карантинні обмеження, звичайно, що ще будуть у нас свята. Боротьба з незаконними збройними формуваннями, терористичними загрозами, наркотрафіком, торгівлею людьми, протидія нелегальній міграції, контрабанді та навіть поширенню небезпечного вірусу. Такі щоденні завдання Державної прикордонної служби України. 30 квітня в Україні традиційно відзначили усіх тих, хто стоїть на сторожі наших рубежів. Саме ця дата була встановлена на честь 100-річчя прикордонної служби. Цей час до традиційного захисту кордонів додала ще й боротьба з коронавірусною інфекцією. Ну, зараз на ділянці Мукачівського прикордонного загону працює лише один пункт пропуска. Це пункт пропуска Дяково на українсько-румунському кордоні. І здебільшого там зараз відбувається оформлення саме вантажних транспортних засобів, так як пасажиропотік значно впав. Незважаючи на святкові заходи і карантин, по периметру нашої держави несуть службу майже 2000 прикордонних нарядів. Не припиняють свою роботу оперативні підрозділи, військовослужбовці, які цілодобово стежать за прикордонням та надводним простором за допомогою технічних засобів. Варто додати, прикордонники були в числі перших, хто став на захист державних рубежів в умовах боротьби з коронавірусною інфекцією і робили все можливе для того, щоб зупинити поширення хвороби на території України. Охорону кордону ніхто не відміняв, і на сьогоднішній день для забезпечення надійної охорони кордону на ділянці Мукачівського прикордонного загону приступлять до виконання своїх обов'язків більше 300 прикордонних нарядів. Незважаючи на те, що пункти пропуска зараз майже всі закрито, але ділянка, так звана зелена ділянка кордону, все ж таки охороняється, і попри будь-які свята, погодні якісь умови, ви можете бути впевнені, що державний кордон України на ділянці Мукачівського загону завжди надійно захищений.